На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» 15 січня, п'ятниці. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні головним було питання бюджету. У Коломиї народжувати можна ще з більшим комфортом. У пологовому завершили ремонт. Коломийська травматологія поповнила свій медичний арсенал новим обладнанням. 15 січня виповнюється 25 років одній із найтиражніших на Коломийщині газет «Вільний голос». Коломияни мають змогу побачити автентичні підсвічники трійці та ручні хрести 200-літньої давнини. Тепер про це та інше детальніше. Відбулася сесія Коломийської районної ради. На засіданні головним було питання бюджету. Також депутати говорили і про регламент ради та розглянули низку запитів. Заслухали і керівника районного управління освіти. Побував на сесії Богдан Малецький. На початку засідання привітали працівників газети «Вільний голос» із 25-річчям. Журналіст часопису Вікторія Кохан отримала медаль за заслуги перед Коломийщиною. Далі сесія запрацювала у звичному режимі. Першими розглянули депутатські запити. Опісля говорили про бюджет. Одноголосно обранці проголосували за зміни у бюджеті 2015, а потім взялися за головний фінансовий документ району у 2016 році. Начальник фінансового управління Ганна Кравчук зазначила, що поточний рік буде важким для медпрацівників. На охорону здоров'я загальна сума з державного бюджету, з бюджету міста Коломиї на сьогоднішній день складає 56 мільйонів 908 тисяч 900 гривень. Картина, хочу сказати вам, є сумною, оскільки ця цифра на даний момент забезпечує по заробітній платі лише близько 7,5 місячних фондів. На сьогоднішній день хочу вам ще доповісти, що рішенням сесії Печеніжинської селищної об'єднаної територіальної громади було прийнято рішення про передачу міжбюджетного трансферту районному бюджету медичної субвенції. Однак дане рішення ми сьогодні не приймаємо, оскільки воно ще є не підписано і будемо це розглядати на наступній сесії. Далі депутати говорили про встановлення тарифів на теплову енергію. Два питання присвятили освіті. Обговорили батьківську оплату за харчування в школах району. Також своїм рішенням депутати реорганізували Старогвіздецьку школу в навчально-виховний комплекс. Решту питань обранці обговорюватимуть на другому пленарному засіданні. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК». Відтепер у Коломиї можна народжувати з ще більшим комфортом. У місцевому пологовому будинку завершили ремонт. Адміністрація просить вибачення у жінок за тимчасові незручності. Як тепер виглядає цей заклад, дивіться далі у сюжеті. Марта Луканюк – молода мама. Народила синочка 2 січня. Сподівається, він ростиме на втіху своїм батькам. На перебування в пологовому не нарікає. Каже, тут тепло і чисто. Дуже гарно, тепленько, не холодно. 28. Так жити можна. Володимир на час знімання сюжету лише планував стати батьком. Був з дружиною поруч, у всьому допомагав, відвідував школу відповідального батьківства. Захотів бути коло неї присутнім, коли син родиться. Та що? Як ви їй допомагаєте? Морально підтримую. Всяко, що треба, допомагає. Коломийський пологовий будинок – один із найбільших в області. Щорічно тут народжується майже 2000 малюків. У медичному закладі є всі умови для пологів та надання медичної допомоги. Зокрема, інтенсивної терапії важкохворих новонароджених. Торік таких було 37. Це важкохворі дітки, які потребують штучної вентиляції легень і інтенсивної терапії лікування. Дітки таки перебувають у нас не більше 3 днів, тому що у нас працює ми у співпраці з виїзною бригадою неонатальною з Івано-Франківською, і вони від нас таких діток забирають. Але золота хвилина перша надання первинної реанімації і стабілізація стану проводиться в нас. Значить, у нас є 2 апарати штучної вентиляції легень, це апарат Леоні, отакий і апарат БІР. Централізована подача кисню, апарат для підігріву дітей, щоб створити їм комфортні умови, створити оптимальний режим, який для них є комфортним. Апарати Коломийський пологовий отримав завдяки українсько-швейцарській програмі. Але окремі палати для користування ними не було, кажуть лікарі. За минулий рік тут провели багато роботи і обладнали палату інтенсивної терапії і реанімації новонароджених із покращеними умовами. Поміняли розводку кисню і подачу кисню, поміняли всі розетки, зробили косметичний ремонт в палатах, попідключали апаратуру, де можна вже працювати і не думати,
думати за якісь такі всякі технічні негаразди. Значить, в ремонті взагалі в пологовому будинку приймало участь дуже багато людей. Наш персонал, наші навіть родини приймали участь. Але таку найбільшу лепту я би хотіла просто подякувати перед день такого свята Різдва Христового доброму господарю, меценату Петру Васильовичу Книшуку. Він нам надав велику матеріальну допомогу в ремонті. Головний лікар пологового будинку на початку нашої розмови вітає всіх з різдвяними святами, а ще просить вибачення у породіль за тимчасові незручності, які спричинив ремонт у приміщенні. Ми у тому році, буквально перед Новим роком, закінчили ремонт. Ремонт ми робили своїми силами. Це все доброчинні внески, ті, що люди нам допомагали. Багато меценатів, які нам допомогли у ремонті. Ми старалися якомога більше роботи зробити. Ну, об'єм роботи дуже великий, так що ми кишимося. Були тимчасові незручності, так що хай наші породілі вибачають за ті незручності, але я думаю, що після Нового року всі мами, котрі будуть народжувати, вони будуть у кращих умовах. Так що я надіюся, що вони оцінять нашу роботу. Зараз медики думають, як покращити ще й матеріальний стан закладу. Вочевидь, це буде непросто, адже фінансова ситуація в державі та й кожному місті далеко не ідеальна. Коломийська травматологія поповнила свій медичний арсенал новим обладнанням. Сучасну лікарську техніку отримали з Німеччини за сприяння меценатів. У Коломиї обладнання доправляли місцеві лікарі Дмитро Макаричев та Андрій Іванов. Медики кажуть, відтепер люди з переломами гомілки та плеча лікуватимуться не по кілька місяців, а лише кілька тижнів. Більше того, гіпс накладати не потрібно, людина може рухати травмованим органом, а це полегшує і процес реабілітації після перелому. Ми відвідали нашу травматологію та запитали у пацієнтів про враження від нової методики. Коломиянка Ольга йшла вулицею. Через слизьку дорогу сталося так, як у тому відомому фільмі. Йшла, упала, бо все, вже більше не встала. Але одягати на ногу гіпс не було потреби. Лікували жінку вже на новому обладнанні. Зробили дуже гарно, нічого я болю не чула. Дуже гарно віднеслися до мене. Враховуючи, що у цієї жінки перелом коси, то її навантаження на ногу давати можна буде не швидше, ніж через 5 тижнів. Раніше було би? До 4,5 місяців. Плюс гіпс. І відповідно контрактури, потім обмежені рухи в гомілково-ступневому і у колінному суглобах. А так, бачите, людина може з перших днів рухати собі. Такі операції у травматологічному відділі стали можливими завдяки сучасному обладнанню, яке лікарі привезли з Німеччини. Електронно-оптичний перетворювач ЕОП дозволяє лікарям працювати в режимі реального часу та бачити, що вони роблять під час операції, і відповідно використовувати сучасні металоконструкції. Вартість такого апарату – 120 тисяч євро. Він до нас прибув з Німеччини завдякуючи співпраці в особі головного лікаря Ірини Дмитрини з німецькою клінікою Асклепіус на чолі з Штефаном Харвальдом, керуючий клініки, і Вольган Шуман. Це люди, які прийняли нас на стажування, ми були там на стажуванні, наша операційна бригада. Два рази вже, і відповідно вони нам дали обладнання, дали оцей ЕОП. Відтепер травматологи мають можливість використовувати ще й інтрамодулярний блокуючий цвях. Отак виглядає перелом гомілки до оперативного втручання. Оце є пряма проекція, от лінія перелому, а це є бокова проекція. Зараз покажу вам післяопераційний рентген. Оце зроблено металоостеосинтез блокуючим інтрамедулярним стержнем. От це є для гомілки. Робиться в ділянці колінного суглобу, маленький розріз на 3-4 см, заводиться навігаційна спиця, отака. І потім по цій навігаційній спиці ми заводимо, після того як розсверлюємо, заводимо оцей стержень. Забиває його в гомілку. Що він дає? Він дає, потім забирається ця спиця, рана обробляється, заживається, зашивається. І ми маємо стабільний остеосинтез, який не дає ротаційних рухів, дозволяється навантаження, якщо перелом поперечний, то з перших днів людина може дозоване навантаження там до 30% давати.
Крім блокуючих стержнів, коломийські травматологи почали використовувати LCP – блокуючі компресійні пластини. У порівнянні зі старими пластинами ці набагато легші і надійніше фіксують травмовану кістку у різних площинах і не дають зміщуватися уламкам. І вони твердо стоять. Що це нам дає? У старших людей при остеопорозі з часом навколо гвинтів кістка розсмоктується. І виходила така штука, що це стара пластина, що вони рухались, що не досягали стабільної фіксації, не могли досягти зрощення перелому. Завдяки цим сучаснішим пластинам ми маємо стабільну фіксацію протягом всього часу, поки та є пластина там до зрощення перелому. І крім того, різьба нарізана з різним шагом, тобто коли ми дотягуємо гвинт, пластина не плотно прилягає до кістки, а відходить від неї. Тобто використаний принцип внутрішнього шинування – це фактично той же апарат зовнішньої фіксації, тільки який є, знаходиться під шкірою. І відповідно пластина, так як не плотно стоїть до кістки, ми не маємо некрозу її. Набір такого інструментарію вартує понад 2 тисячі євро. Обладнання навіть немає в обласній лікарні. Тому травматологи замовляють його у приватників в разі потреби. Хочу подякувати нашому колезі, який курує Коломийський район в обласній лікарні, барину Андрію Івановичу, який тратить свій час, свою енергію, приїжджає до нас, вчить нас чогось нового, і щоб ми надавали якісну допомогу Коломийському району. Поки що за новою методикою оперувати переломи можна тільки на плечі та гомілці. Травматологи потребують обладнання, аби так само лікувати переломи на стегновій кістці. Тут не вистачає рентгеноконтрастного ортопедичного столу. Його вартість десь 100 тисяч євро. Німецькі колеги теж обіцяли посприяти. Дай Бог, щоб воно так сталося, ми будемо мати той стіл. І якщо зараз операція при переломі шийки стегна займає біля 2 годин, подальше вона буде тривати 20-25 хвилин. Наступного року коломийська травматологія відзначатиме поважний ювілей – 70 років із дня відкриття. 70-літь тому це була перша травматологія на Прикарпатті. Зараз це потужний колектив, де працює близько 20 фахівців, мають майже 20 палат. Лікарі прагнуть розвиватися, вчитися і працювати за сучасними європейськими технологіями. Колектив травматологічного відділу, всі працюючі хочуть привітати коломиян, гостей міста і жителів району з святами, побажати вам міцного здоров'я, але бути пильними, тому що травма займає в вашому житті декілька секунд, сам процес, а процес одужання може затягнутися на місяці. Бережіть здоров'я! Коломийська податкова нагадує терміни сплати єдиного податку. Для підприємців першої групи – не пізніше 20-го числа поточного місяця, для підприємців другої групи – не пізніше 20-го числа поточного місяця. Якщо ж 20-те число припадає на вихідний або святковий день, то терміни сплати переносяться на попередній робочий день. У цьому році будуть такі терміни сплати єдиного податку за кожен конкретний місяць – 20 січня, 19 лютого, 18 березня, 20 квітня, 20 травня, 17 червня, 20 липня, 19 серпня, 20 вересня, 20 жовтня, 18 листопада та 20 грудня. Для підприємців та підприємств, які перебувають на третій групі податку, строк сплати настає через 50 днів після закінчення кожного кварталу, тобто 19 лютого 2016 за останній квартал 2015 року та за 4 квартали 2016 року відповідно, тобто 20 травня, 19 серпня, 18 листопада 2016 та 17 лютого уже у 2017 році. Ставки єдиного податку для платників цієї групи – 5% від виручки, якщо не платник ПДВ, та 3% від виручки, якщо платник такого ж податку. 15 січня виповнюється 25 років одній з найтиражніших на Коломийщині газет «Вільний голос». За час, що минув від першого номера й дотепер, світ побачили майже 2,5 тисяч випусків газети. Списано на 1 літр чорнила, кілька тонн паперу, втілено багато творчих задумів та ідей. Засновниками видання є Коломийська районна рада і колектив редакції. Увесь творчий склад редакції досвідчені і відомі не тільки в Коломиї журналісти, усі члени Національної спілки журналістів України.
У свої 25 газета стала справжнім брендом в інформаційному просторі краю. Свідченням авторитету і довіри до видання є широка мережа позаштатних кореспондентів, багата читацька пошта, діапазони проблем, з якими звертаються до газети мешканці краю. «Вільний голос» завжди намагається тримати руку на пульсі подій не тільки району, міста, але й широко інформувати читачів про гарячі події в державі та світі. А авторські тематичні сторінки, які готують журналісти газети, задовольнять найвибагливіших читачів, каже головний редактор Валентина Близнюк. Хочу щиро зізнатися в тому, що я, напевно, найщасливіша жінка не тільки на Коломийщині, але й в цілій Україні. Існує таке прислів'я, що щасливий той, хто не тільки має те, що любить, але ще й любить те, що має. Мені пощастило. Я маю улюблену роботу. Я люблю цю роботу. Крім цього, я маю прекрасний колектив однодумців, які так само, я переконана, закохані в цю роботу. На сьогоднішній день штат газети 7 осіб. Більше як 20 років працює в газеті Андрій Малащук. Стаж роботи різноманітних газетах Вікторії Кохан ще більший. Кожен з них є творчою особистістю. Завдяки їм газета на сьогодні є однією з найуспішніших в області. В цій газеті я провів найбільше часу. До речі, 15 січня якраз на наш ювілей, в мене теж приватний ювілей. Рівно 20 років, як я працюю у «Вільному голосі». Можете мене поздоровити. А газета, вона і формувала мене. Знаєте, журналіст формує газету, і одночасно газета формує журналіста. І так оці дві величини, одна другу підтягують до якихось певних результатів, що вдається, зрештою. Робота – це є моє життя. І з кожною газетою пов'язаний якийсь такий серйозний відтинок часу і серйозний відтинок життя. Якщо, скажімо, «Червоний прапор» – це була моя юність, «Коломийський вісник» – це була моя молодість, то «Вільний голос» – це є моя зрілість. Це таке усвідомлення того, що ти дійсно робиш, для чого тобі це потрібне, яке ти дійсно отримуєш від цього задоволення, зміст життя. Ну і, напевно, такі вагомі події в особистому житті, вони теж сталися якраз, коли я працювала у «Вільному голосі», тому що 10 років тому назад народилася моя перша внучка, місяць тому назад народилася моя друга внучка. Так що це так само дуже вагомо і десь радість мою таку особисту, сімейну, поділяє весь мій колектив. Не дивлячись на важкий рік, газетярі не вважають його катастрофічним. Вони кажуть, що були і важчі часи. Колектив із впевненістю зустрів новий рік. Планують її далі впевнено йти по життю. Головний редактор привітала колектив та дописувачів зі святом і побажала творчого натхнення. З нагоди прекрасного нашого чвертьвікового ювілею щиро вітаю всіх, хто доклався до творення «Вільного голосу» за цих 25 років. Ветеранів нашої газети, редакторів, які очолювали «Вільний голос», колектив нашої газети, читачів, співзасновників, усіх, хто нам допомагає, меценатів, спонсорів, пошту, яка допомагає доставляти «Вільний голос» до осель мешканців Коломийщини. І бажати тільки хочеться одного – високих тиражів, багато читачів і цікавих тем. Вже в цьому році працівники «Вільного голосу» працюватимуть ще заповзятіше. Наш телеканал також вітає газетарів з їхнім святом. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК». Коломияни мають нагоду побачити автентичні підсвічники трійці та ручні хрести 200-літньої давнини. Колекція з фондів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття пройшла довгий і нелегкий шлях. За радянських часів усі експонати мали знищити, та не вдалося. Які обставини стали на заваді, вже знають наші журналісти. Ця експозиція особлива для Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, пояснює директор закладу Ярослава Ткачук. Адже 90 років тому самовиставкою церковного мистецтва та, зокрема, свічників музей розпочав свою роботу. Перша експозиція музейна починалася із церковної культури. І ці свічники трійці потрапили до музею як перші твори, які дарувалися власне священниками або їхніми родинами. Хрести і свічники, презентовані на виставці, довго зберігались у закритих фондах музею. Свого часу радянська влада видала указ про знищення усіх експонатів, які пов'язані з християнською культурою. Та цього не вдалося зробити, ділиться Ярослава Ткачук. Але сталося так,
що включилися сили, знаєте, небесні, на захист цієї колекції. І люди, які займалися, власне, і які лобіювали ті питання знищення, вилучення цієї колекції, як якесь такої, яка є, не відповідає ідеології Радянського Союзу, є опіумом, знаєте, як вся християнська релігія і так далі. Ці люди померли. Просто-напросто до місяця троє людей, які займалися описами, вони раптово помирали. І причини були дуже якісь такі, знаєте, ну, необґрунтовані, можливо, навіть якась випадкова смерть була. І тому, от, власне, оця, як ми кажемо, містика спрацювала на те, що колекції вдалося зберегти. На виставці хрести і свічники трійці здебільшого виготовлені в стилі українського бароко. Проте є експонати з яскравими ознаками доби Ренесансу, розповідає завідувач відділу художньої обробки дерева музею Гуцульщини та Покуття Катерина Каркадим. У нас тут як присутні і свічники, які ще є, скажімо, якими залишками стилю Ренесансу, так? Більш лаконічні, більш строгі, з прямими лініями, і які вже поступово перейшли вже в стиль барочний. Український бароко – це окрема сторінка нашої культури і надзвичайно цікаве. Свічники трійці використовували не лише в церковних обрядах. Майже у кожній гуцульській хаті на Покутті був такий оберіг. На жаль, імена авторів витворів невідомі. Проте за століття ці речі наповнились енергетикою і вірою десятків тисяч покутян, ділиться враженнями отець Роман Кицелюк. І це, безумовно, робить ці хрести і свічники сакральними витворами мистецтва. Думаєш, от скільки поколінь священиків тримали той та чи інше розп'яття, той ручний хрест у своїх руках, благословили ним вірних. Скільки людей преклонялися, приходили і цілували те розп'яття. Так само, коли дивишся на якісь свічники, так було сказано, що їх використовуємо у часі йорданського благословення води, але окрім того, а особливо знаю на Гуцульщині, бо сам Гуцул, знаєте, маленька пам'ятаю, як такі трійці завжди використовувалися в часі богослужень, особливо під час малого і великого входів святої літургії. В оформленні свічників майстри використовували як християнські символи, так і відверто язичницькі. До прикладу, сонце, вирізблене на одному із стародавніх підсвічників, стало емблемою нашого Коломийського театру. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК. На завершення низка оголошень. 16 січня у Коломиї відбудеться концерт народного артиста України Василя Зінкевича. Місце проведення – Палац культури «Народний дім», початок о 18-й годині. 17 січня у Народному домі відбудеться концерт муніципального духового оркестру «Оркестра волі» та духового оркестру «Зборівські сурми» із Тернопільщини. У програмі – твори українських та зарубіжних композиторів, хіт вільний, початок о 16-й годині. Також у неділю 17 січня у «Локомотиві» відбудеться чемпіонат області із класичного жиму лежачи. Початок змагань об 11-й, урочисте відкриття о 12:30. Головний суддя змагань Інна Оробець, друга міжнародна категорія. Головний секретар змагань Марія Чепіль, національна категорія. Церква Богоявлення Господнього на річці Прут біля Вербіського мосту запрошує 19 січня о 8-й годині на святкове богослужіння, а о 9:30 відбудеться урочисте освячення води на березі річки. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою potrina.w.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра уже у інформаційному випуску. Події тижня. Шануйтеся, будьте здорові.